Прийшов час довольнити спортивний інформаційний голод. У студії Юлія Пазенко. Доброго усім вечора. Фейерверк під завісу першої частини сезону в українській футбольній прем'єр-лізі влаштували уболівальники Волині. Через піротехнічне шоу на останніх хвилинах протистояння з металістом гру було зупинено. Сьогодні керівництво Луцького клубу звернулося до прем'єр-ліги з проханням за власний кошт переграти матч, але при цьому змінити суддівську бригаду. Поки що відповіді лучани не отримали. Про злети і падіння останнього перед зимовою паузою туру – далі Вадим Шевякін. У Луцьку розгорнулася справжня битва за четверту сходинку чемпіонату між Волинню та металістом. Здавалося, тільки у разі нічиєї обидві команди залишаться позаду Олімпіка. Та український футбол просто вражає варіативністю та непередбачуваністю. На останніх хвилинах луцькі фанати вибігли на поле з піротехнікою та бажанням помститися судді Кутакову за допомогу харків'янам. Таким чином вони інтерпретували вилучення за надмірні емоції тренера Лучан Кварцяного, відмінений через офсайд другий гол Волині, гол Едмара і реалізований пенальті Жажа. Наразі команді Кварцяного, попри усі заяви Волині про подальшу неучасть у чемпіонаті, світить технічна поразка. Спокійніше було у Запоріжжі, де «Зоря» приймала «Дніпро». Луганчани підтвердили статус наднезручного суперника для команди Маркевича та втретє поспіль декласували віце-чемпіона України. Востаннє дніпряни святкували перемогу у прем'єр-лізі ще у жовтні, після чого у п'яти іграх набрали лише 3 очки та пропустили на другу сходинку турнірки «Шахтар». Борці за Єврозону «Олімпік» та «Ворскла» у Києві розписали нічию, ще одну мирову зафіксовано в Одесі між Чорноморцем та Карпатами, а у битві аутсайдерів запорізький «Металург» виявився сильнішим за «Іллі Чівець». «Динамо» відправляється на зимові канікули беззаперечним лідером. «Шахтар» відстає на 5 очок, а «Дніпро» замикає чемпіонську трійку. У Єврозоні ж суцільна плутанина. Четвертий наразі «Олімпік», проте у випадку, якщо металіст таки отримує свої 3 очки за скандальний луцький матч, то саме харків'яни витіснять новачків УПЛ. Ігнорування суперником принципу фейерплей назвав причиною першої поразки своєї команди у прем'єр-лізі наставник Челсі Жозе Моуріньо. В чемпіонаті Англії лондонці перервали свою 23-матчеву безпрограшну серію, поступивши з Ньюкасла 1-2. Відтак у Європі залишилися лише 3 клуби, які в цьому сезоні ще не програвали у внутрішніх чемпіонатах. Це французький ПСЖ, німецька Баварія і нинішній лідер української першості – київське «Динамо». Гандболістки збірної України склали дебютний іспит на чемпіонаті Європи. У стартовому матчі групового етапу проти триразових олімпійських чемпіонок команди Данії підопічні Леоніда Ратнера гідно протистояли іменитим суперницям і на перерву пішли, поступаючись у 3 м'ячі. Та надалі данки увійшли в раж, а наш захист потужного наступу не витримав. По підсумку поразка 23-32. Завтра на українок чекає дещо простіший суперник – збірна Румунії. Балтійська група випала сьогодні на долю українців у фінальній частині Євробаскету 2015. Згідно з результатами жеребкування у Парижі, підопічним Майка Фретелу у вересні наступного року доведеться поборотися з командами Литви, Латвії, Естонії, Бельгії та Чехії. Усі матчі групи D відбудуться у Ризі. До плей-офф вийдуть 4 найкращі команди секстету. Хотілося ще зіграти з фінами, тому що обідне пораження було на чемпіонаті світу. Знаю, что Литва, наверное, будет одним из фаворитов группы. Хотя вот с Латвией нам не сильно получилось на чемпионате Европы. Наверное, это была одна из самых худших игр, когда мы проиграли там больше 20 очков. Но я надеюсь, что на чемпионате Европы будет в группе совсем другой настрой. Нині чимало баскетболістів-збірників ведуть боротьбу у вітчизняній суперлізі. Одразу 4 гравців «Національки» зіграли у матчі «Будівельник Дніпро». Чим закінчився цей поєдинок, а також як БК «Київ» без наставника Деяна Прокіча, який перебуває на лікарняному, позмагався з «Дніпроазотом», розкаже Євгеній Каранов. Чинний чемпіон України київський «Будівельник» продовжує гонитву за нинішнім лідером суперліги – Южницьким «Хіміком». У центральній зустрічі останнього туру кияни вдома переграли Дніпро, який під керівництвом Вальдемара Сахомічуса зміг стримувати тиск господарів лише до великої перерви. Сьогодні все-таки ігроки знайшли в себе сили, вийшли грати на рівні. Але найбільша проблема зараз у нас є заміни. Перед третьою чвертю Віталій Черній налагодив гру будівельників. Однозначно зіркою протистояння став Олександр Кольченко, набравши за матч 24 очки. А остаточно розправилася з дніпрянами результативна гра Олександра Липового та Дениса Лукашова, які на двох набрали 32 бали. 83-61 на користь будівельника. Слідом під керівництвом Леоніда Іватіна БК «Київ» декласував на паркеті столичного палацу спорту і свого суперника з Дніпродзержинська – Дніпроазот. До кошика гостей потрапило 94 пункти, а пропустили вовки лише 65 очків. Конечно, нелегко играть 3 игры за неделю, но это 3 разные игры.
И приятно то, что вот в таком ритме действительно вторая половина була, мабуть, самая такая продуктивная. У свою чергу номер один нинішнього чемпіонату Южницький Хімік вдома розібрався з черкаськими Мавпами 79-62. І продовжує зі 100% показником у 13 іграх утримувати перше місце турнірної таблиці. Два срібла та бронза. Перший етап цьогорічного Кубка світу з біатлону видався одним з найвирожайніших для української збірної. У першій особистій гонці сезону у шведському Остерсунді срібним призером став Сергій Семенов. Надалі феєрила Валентина Семеренко. Спершу вона завоювала бронзу в індивідуальній гонці. Згодом була близька до того, аби здобути подіум у спринті, та завадило прикре падіння на останньому колі. Але Валя таки взяла своє у персьюті. Стартувавши шостою, українка, навіть попри 4 промахи на стрільбі, здобула срібло, буквально на фінішній прямій, вирвавши поки що свою найвищу особисту нагороду в рамках Кубка світу від Аліки Доротеї Вірер. Обігнала нашу біатлоністку лише поточний лідер сезону фінка Кайса Макаряйнен. Семеренко в загальному заліку наразі третя. І в австрійському Хофірсені, де у п'ятницю стартує другий етап Кубка світу, спробує як мінімум втримати цю позицію. Кінчилися олімпійські всі напруження. От, і вона зараз виступає, як вона сказала, хоче задоволенням бігати. Оце бігає своє задоволення, тоді краще виходить стрільба і все інше, коли людина розкріпощається. Ми завжди чекаємо таких виступів і готуємося до них, і знаємо, ці наші спортсмени. Просто не завжди виходить, і деякі спортсмени – це тільки початок кар'єри. По Хільцині буде важче, тому що це гори, і зараз піднімається з рівнини гори, буде спортсменам важко, але не тільки нашим. Загалом вихідні традиційно були багатими на міжнародні змагання і на успіхи українців. Детальніше в огляді Галини Мельник. На другому поспіль етапі Кубка світу зі спортивної гімнастики Олег Верняєв знову показав найкращий результат. У шотландському Глазго України цю суму за багатоборство отримав 91,6 бали, випередивши представників Японії та США. До кінця року на Верняєва чекає турнір Валерія Люкіна у США та операція на гомілкостопі. Процедура назначена на 22 грудня у Німеччині, після чого з акцентом на багатоборство гімнаст розпочне підготовку до нового сезону без зайвих думок про вже минулий тріумфальний рік. Якщо думати об этом всьому, то можна в этих мислях і остатися до кінця життя. От тут я, все, я чемпіон світу. Все, от так от буду. А сьогодні ти чемпіон світу, завтра він чемпіон світу. Людей дуже багато, хто хоче, тому тут треба працювати. Дзюдоїст Артем Блощенко привіз бронзу з батьківщини цього виду спорту – Японії. На змаганнях серії «Гренслем» у Токіо українець увійшов до трійки призерів у категорії до 100 кілограмів. Ваги нагороді додає той факт, що це перша медаль вітчизняних дзюдоїстів на токійському турнірі за останні 18 років. По бронзі вдарили українці на чемпіонаті світу з плавання на короткій воді, що завершився у столиці Катара, місті Доха. Дарина Зевіна з рекордом України стала третьою на 100-метрівці на спині, а Андрій Говоров замкнув трійку призерів на дистанції 50 метрів батерфляєм. Відзначимо, що в обох фіналах були встановлені світові рекорди. Загалом же на чемпіонаті у Досі було перевершено 23 планетарні досягнення. Наостанок про золоту бутсу, але не про ту, яку цьогоріч розділили найкращі бомбардири Європи Луї Суарес та Кріштіану Роналду, а про ту, котра пішла з молотка за 2 мільйони євро. Саме за таку суму на аукціоні була продана ліва бутса німецького півзахисника Маріо Гьоце, який він забив вирішальний гол у ворота аргентинців у фіналі бразильського мундіалю і таким чином приніс своїй збірній звання чемпіона світу. Ім'я грошовитого покупця залишилось таємницею, зате точно відомо, що виручені від продажу кошти Гьоце перерахує благодійному фонду «Серце для дітей», що допомагає тяжко хворим дітлахам. Аби стати благодійником, не обов'язково мати багато грошей. Достатньо просто бажання зробити добру справу. А можливості знайдуться завжди. Не забувайте про це, адже зимові свята – чудова нагода здійснити чиюсь мрію. Бажання тих, хто хоче знати про спорт, усе здійсняться вчергове на першому рівно за добу. Тож, до зустрічі завтра!